Шановні випускники, вітаю вас з закінченням навчання і отриманням омріяного освітнього ступеня. Протягом останніх років разом з вами ми пройшли чимало випробувань, здобули безцінний досвід і нові знання. Разом з вами ми стали свідками того, як наш університет почав носити горде ім'я Поліський національний університет. Разом з вами ми створювали сучасний освітній простір, екологічний центр, інженерну школу, центр космічних технологій з лабораторією робототехніки і штучного інтелекту, центром космічного моніторингу Землі. Разом з вами ми стали свідками створення регіонального інноваційного космічного кластера Полісся, який вже сьогодні виконує надзвичайно важливі для регіону і держави завдання. Вітаю вас, шановні випускники, з сьогоднішнім святом, яке є важливим кроком у ваше майбутнє. Несіть гордо ім'я випускника Поліського національного університету. Я сам є випускником нашого університету і дуже цим пишаюся.